Жителі села Людавки та прилеглих сіл Жмеринського району вийшли на чергову акцію протесту в захист свого майбутнього. Адже міська рада Вінниці запланувала будівництво сміттєпереробного заводу на території лісу. На знак протесту місцеві перекрили трасу міжнародного значення – Вінниця-Могилів-Подільський-Кишинів. Ми неодноразово проводили з вами акції протесту, щоб на нашій території, на території колишньої військової частини, на території Людавської сільської ради на землях, за межами населеного пункту, тобто в лісі, припинили будь-яке будівництво, а саме незаконне будівництво полігону твердих побутових відходів. Небайдужі громадяни Жмеринського району вийшли на дорогу в лютий мороз, аби привернути увагу влади, щоб чиновники почули та згорнули будівництво смітника на місці колишньої військової частини. Усього 745 підписів звернення від людей. До мене як до депутата, я ще член спеціальної комісії обласної ради з питань екологічної безпеки і навколишнього середовища. 745 підписів. Ось ці всі підписи всіх громад, які зараз тут устроїли цю акцію. Підписи з тим, щоб розібратися з даною проблемою. А попри протести, наразі будівництво в розпалі. Люди кажуть, техніка працює, котловани риють, а ліс вивозять вночі потайки. Сьогодні йде злочин. Куди дивиться Служба безпеки України, а саме вирізається масово ліс першої та другої категорії. На це прерогатива Служба безпеки. Вони були повинні порушити кримінальну справу за економічний злочин. Техніка працює, котловани риються. Ліс крадеться, вивозиться ночами. Хоча в березні 2011 року Національна екологічна рада заборонила вирубувати зелені насадження заради будівництва, каже депутат обласної ради. От, наприклад, висновки робочої групи обласної ради, яка була створена 11-го року ще. В березні 2011 року була створена, де по земельним питанням, по екологічним питанням, по абсолютно по всім питанням порушення і висновки Національної екологічної ради, що неможливо, особливо в зоні, де лісові насадження, вирубувати ліс першої, другої категорії. Держекоінспекції кажуть, що земля не належить до лісового фонду, адже було змінено цільове призначення землі. А це неабияк розв'язує руки місцевій владі. Ну, вони не рахуються на сьогоднішній день землями лісового фонду, розумієте? Тобто в момент прийому передачі ці землі загубилися. Ми піднімали це питання неодноразово про те, що там є це земельна ділянка лісового фонду, що там росте лісові насадження. Але в зв'язку з тим, що відбулися ці зміни і помінялася категорія земель, земельної промисловості, вони стали. Є державний акт, і це державним актом визначено. Незаконно змінено цільове призначення земельної ділянки. Та державні будівельні норми забороняють будувати сміттєзвалища на території, вкриті зеленими насадженнями. Але на ділі все виглядає інакше. Процес запущено, будівництво триває. Із документів лише Фількіна грамота від голови ОДА. Пан Валерій Вікторович ще удосужився хоч на отакий от документ про якийсь склад робочої групи, це не розпорядження, це не накази. Отакий повний склад робочої групи, в якої включали весь працівників апарату, від влади всіх, і там буквально мене одного депутата, і голів селищних рад. Не зрозуміло взагалі, що це за папірець, видала ОДА. Заступник голови райдержадміністрації Жмеринки запевняє, все роблять заради людських інтересів та згідно їх вимог. На вашу вимогу нами була створена комісія, в яку по вивченню даного питання, в яку увійшли люди, яких рекомендували голови сільських рад. Це була ваша пропозиція, ми створили дану комісію. На даний час на порядку денному комісії знаходиться близько 8 питань. Від виділення законності виділення земельної ділянки до долі подальшої цієї земельної ділянки, в тому числі куди дінеться деревина, на основі яких документів вона вирізалася, таке інше. Негайно було зареєстровано кримінальне провадження в районній прокуратурі щодо ряду дій, які відбувалися там. Це ще раз повторюю, згідно вашої вимоги. ТВ-конспекції журналістів переконують, що роблять все можливе, аби перешкодити створенню Людавського смітника. На сьогоднішній день ми вивчаємо матеріали. Тобто ми зробили запити, от на підставі яких документів відбулося видалення оцих зелених насаджень, як вони. В них є там, наскільки мені відомо, є розпорядження про видалення зелених насаджень, є ордер.
От ми його отримаємо, ми вивчимо ці документи, тоді ми можемо щось сказати. Чому? Тому що тут надзвичайно тонкі юридичні тонкощі. Крім того, в них є дозвіл на початок будівельних робіт. Тож поки всі роблять вигляд, що працюють над тим, як завадити будівництво звалища, міська рада часу не гає і робить своє. Анастасія Клименко, Сергій Вишньовський, Народний контроль, Вінниччина.